однієї з головних тем роману Амадока – теми пам'яті. Пам'яті кожної конкретної людини і пам'яті групи людей, певної спільноти людей, як дрібніших спільнот, так і взагалі пам'яті українців. Амадока – це назва озера, яка перша згадка про це озеро і взагалі згадка, з якої виникло це поняття, була у історії Геродота. Він згадував озеро, яке, якби воно існувало, воно було б найбільшим озером в Європі. І розташоване воно було приблизно, власне, в цих краях. Тобто це десь Поділля, десь між Хмельницьким і Кам'янцем, можливо, територіально. І з цих текстів Геродота згодом історики, картографи середньовічні переносили обриси озера на свої мапи. І раптом десь в 17 столітті воно зникло. І сьогодні невідомо, напевне, чи справді існувало воно, чи це була така собі помилка Геродота. Амадока – це метафора. І насправді мені йдеться про те, що не так важливо, існувало це озеро насправді чи не існувало. А йдеться, власне, про сенси і про те, в що ми віримо. Коли мені надійшла пропозиція від організаторів фестивалю «Трансляторіум» про створення музичного твору на підставі Амадока, я була, по-перше, відразу страшенно захоплена, і це просто мені здалося, що це геніальний задум сам по собі, і сама по собі ця ідея вже є повноцінним твором, бо йдеться про переклад слів на музику, тобто переклад, який начебто ми рідко зустрічаємо в цьому житті, хоча з іншого боку, можна дивитись теж на життя як на постійний переклад, тому що все, чим ми займаємось, це перекладаємо. Музика, як на мене, дає набагато глибші і ширші можливості для сприйняття і для прийняття, і для переробки, і для розуміння, і просто для існування. Тому я чекаю з великим нетерпінням сьогоднішнього вечора. Мені дуже цікаво, і я впевнена, що цей концерт буде якоюсь дуже особливою подією. Частина, за яку я взявся, це 30-ті роки в романі Софії Андрухович і історія Софії та Віктора. Для мене ця історія – це про виживання в часи, коли такі, як ти, частіше не виживають. Музика, яку я пишу, вона для електроніки та скрипки. Музика, мабуть, найбільш абстрактний вид мистецтва, який в якому часто композитори вирішують суто музичні задачі. Разом з тим, пишучи цей твір, звісно, будучи зануреним в атмосферу роману Софії Андрухович, я дивився на події, і музика ніби дивиться на ці події з точки зору, яка трохи про зум-аут і про погляд на це все з відстані.
Thank you.
Слід вважати це, скоріше, адаптацією. І один з способів цієї адаптації – це обрати певні опорні точки, що і було зроблено за рахунок цих жіночих персонажей. І у кожного своя лінія. І за рахунок цього ми вибудували таку, так мовити, сюїту. Мій твір написаний для кількох інструментів – це орган, скрипка, вокал і рояль. В образі Уляни я побачив людину, яка принесла, мабуть, найбільшу жертву, ну, як мені здалося. І, знаєте, кожен мій твір, який я пишу, це свого роду саморефлексія. І, звичайно, це якось зрезонувало зі мною. Я зрозумів, що у кожного з нас є
певні жертви, які ми приносимо в житті. Одразу композиція твору почала складатися. Thank you.
Первинне – це ти намагаєшся відчути взагалі настрій книги, настрій тексту. Про що він тобі говорить не сюжетно, а про що він тобі говорить емоційно. І емоційна книга надзвичайно насичена. Я був вражений, наскільки тонко Софія переживає всі ці емоції. Ми розподілили лінії роману таким чином, що я відповідаю за кохання Романи та Богдана. Я намагався передати там дуже тонкі і дуже полярні емоції, тому що, ну, як в романі, от Романа, власне, з Богданом вибудовує ці відносини дуже довго, вона їх вибудовує всю книгу, і це врешті-решт не приводить ні до чого. І от цей психологічний злам для мене був надзвичайно цікавий, я намагався також в музиці його передати. В проєкті я використовую, ну, найбільший склад, насправді, це скрипка, кларнет, контрабас, фортепіано, трошки, зовсім трошки голосу та електроніка. Thank you.
Як на мене, сьогодні було багато цікавих рефлексій самих музикантів і авторки про те, як перекладається текст мовою музики. Але мені здається, що насамперед це щось таке на зразок як рафінування емоцій, так, стерилізація емоцій. Я, можна сказати, фанат такої незвичайної музики. От, те, що якось, можливо, деколи дратує, комусь щось не подобається, якісь моменти в музиці. Я насправді від такого отримую задоволення. Дуже добре відчувала от окремі якісь епізоди з книги. І мені здається, що взагалі от така абстрактна музика, вона породжує будь-які думки, ідеї, асоціації. З естетичної, чисто з музичної точки зору, в мене взагалі немає ніяких питань. Мені все сподобалось. І, в принципі, треба буде згадувати так само тепер. Треба буде прочитати ще раз роман. Thank you.